Я би хотіла поговорити з вами про Research Data Management, управління даними. І що може взагалі бібліотека з цим робити? Дані дослідження. Це... Якщо я... Отак нормально? Нічого? Це будь-яка записана інформація, незалежно від форми, в якій вона існує, необхідна для здійснення дослідження. Ну, загалом тут можна приводити багато визначень і говорити набагато про це більше. Я не мала на меті говорити про термінологію, я хочу поговорити про інші речі. Дані можуть бути створені з різною метою та за допомогою різних процесів. Спостереження, експеримент, симуляція. Дані можуть бути як невідновлювані, тобто ті, які створюються. Дані можуть бути здійснені на якомусь експериментальному обладнанні, яке можна повторити, але воно коштує грошей і тому, можливо, це достатньо складно. Залежно від галузі знань, дані можуть бути і різні також за типом. Ну, тобто ми з вами, можливо, звикли працювати з текстовими даними, числовими, аудіовізуальними, типів набагато більше. Так само, як і дослідницький процес, як і публікації, дані мають свій певний життєвий цикл. Research Data Management – це організація цих даних від з моменту їх залучення в дослідницький цикл і поширення та архівування результатів. Для чого воно потрібно? Для чого ними управляти? Ну, найперше, найголовніше, про що говорять сьогодні дуже багато, це зростання кількості даних. Не тільки наукових, взагалі кількість даних в світі зростає в геометричній прогресії, ми про це знаємо, особливо бібліотекарі, там про це постійно говорять. Дані зростають. Чим їх більше, тим важче справлятися в цьому величезному полі інформації. Поряд з тим, що кількість зростає, вони так само і втрачаються. В чому особливість, власне, роботи з первинними даними? Ну, особливо, якщо їх не можна відновити. Так? Коли ми говоримо про роботу, яка вже опублікована, про результати дослідження опубліковані, їх можна десь знайти. А дані, які були первинні, їх можна, можуть бути варіанти, коли їх неможливо відновити. Звісно, пам'ятаєте ситуацію, коли втрачене було в нас в Україні, та втрачений був репозитарій, здається, в Сумах. Вся інформація зберігалася на веб-серверах університету, інформація була втрачена. Те ж саме і з даними. Особливо, якщо вони не були представлені, не були в якийсь спосіб архівовані чи опубліковані, є можливість втрати даних. Ви знаєте ситуацію в нашій українській науці, коли може припинитися фінансування, або коли людина, яка займалася певною тематикою, звільнилася і пішла. А що з даними, які були напрацьовані? Де вони ділися? Якщо їх не представили і не передали комусь далі, вся ця інформація, вона втрачається фактично. Тобто, в такий спосіб. Ну і так само старіння форматів, про це я скажу трошки далі. Чому ще потрібне управління даними? Сьогодні все більше грантодавців, все більше організацій, які дають гроші на проведення досліджень, вони вимагають не просто публікацію результатів досліджень, вони вимагають публікацію всього процесу досліджень. Наприклад, Горизонт 2020. Сьогодні Україна дуже активно залучена в цю програму. Багато організацій отримує гранти за Горизонтом 2020. І відповідно до цих грантів однією з умов цих грантів є публікація результатів досліджень у відкритому доступі. Але зверніть увагу, що так само публікація і публікації і дослідницьких даних теж. Тобто потрібно публікувати не тільки результати дослідження, потрібно публікувати дані.
не комусь там десь, а вже тут і зараз нашим науковцям дані потрібно в якийсь спосіб представляти. Тут не дуже видно цю табличку, щоб ви зрозуміли, це перелік американських організацій, які надають фінансування для здійснення наукових досліджень. Ось ця темно-синя позначка – це під час дослідження повинні науковці обов'язково повинні представляти дані. Оце світліше за бажанням, біле – не обов'язково. Тобто більшість організацій, які фінансують наукові дослідження, вимагають від науковців представляти дані. Тому науковці муситимуть в цьому розбиратися самі, в будь-якому випадку. Ми з вами, як бібліотекарі, можемо в цьому допомогти. Політика журналів. Крім того, що організації вимагають представлення даних, журнали також до своїх політик долучають інформацію про те, що повинні бути присутні дані, на яких проводилося дослідження в публікації теж. Ну, ось приклад журналу PLOS ONE, те ж саме в журналі Nature. До політик додається інформація про публікацію даних досліджень. Університети та академічні установи теж підтримують і вимагають від своїх дослідників публікацію даних, приймаючи відповідні політики. В нас, ясне діло, що поки що цього немає, не всі університети мають політики підтримки відкритого доступу навіть до публікацій. Там ми створюємо репозитарії, але, власне, політик університетських не всі приймаємо. Але університети мають політики підтримки даних. Ну, ось, наприклад, приклад з Оксфордського університету. Дані досліджень повинні бути точні, повні, такі, що можна ідентифікувати і відтворити, безпечно зберігатися, доступні іншим користувачам і зберігатися так довго, як потрібні дослідникам, але не менше, ніж 3 роки. Приклад політик сіднейських в Австралії, взагалі в них є дуже багато напрацювань з цієї тематики. І в них фактично в одних з найкраще представлений захист даних, про що трошки далі. Чому ще потрібно представляти дані? Повторне використання. Чому це важливо? Є дослідження, за яким самі автори даних під час проведення дослідження використовують їх 1-2 роки. Після того, як вони провели дослідження, дані для нього використали, вони їм стають більше не потрібні. І ось, якщо бачите, жовтеньке пряма – це використання даних авторами. А синя пряма – це повторне використання даних іншими авторами. І ось дивіться, спочатку автор використовує дані сам на початку, але потім його активність падає. І зростає використання даних іншими авторами. Тобто в такий спосіб продовжується існування цих даних, і вони можуть використовуватися ще іншими авторами до 6 років. Цитування. Є дослідження, за яким наявність у публікації даних збільшує цитування до 30%. Тобто цитується як сама стаття, можливі варіанти, коли взагалі цитуються тільки дані. Коли з публікації беруться тільки інформація про дані досліджень і вони використовуються. Деякі бази дозволяють відслідковувати, що саме цитувалося, чи цитувався результат дослідження і публікація, чи цитувалися тільки дані з дослідження, вони використовувалися повторно. І також присутність дані збільшує ймовірність посилання на це дослідження. Видавництво Вайлі в 2014 році провело опитування, запитуючи дослідників, чи представляють вони дані, як вони представляють і з якими проблемами стикаються.
Ну, воно достатньо погано видно, але ось, в принципі, 52% дослідників представляють дані, уже 48% ще не представляють. Ну, тобто, ви бачите, ситуація 50 на 50, але ці 50, які представляють, вони вже є. Тобто, вони вже розбираються в цих процесах, вони вже потребують якоїсь допомоги. Є подібна статистика окремо по країнах, коливається близько, знову ж, 50 на 50. І окремо я покажу, чому науковці не поширюють дані. Тобто, з яких причин вони відмовляються їх поширювати. Найперша причина – це інтелектуальна власність та питання конфіденційності. Якщо ми говоримо про проблеми з інтелектуальною власністю для готових публікацій, де вже все не так печально, то використання даних тут ще складніше, оскільки тут уже важче знайти перше джерело, хто зробив це. Наступне, чому не представляють, тому що установа не вимагає. Ну от від мене не вимагають, то для чого я буду якби з цим напрягатися? Знову ж турбований тим, що дослідження може бути поцупане. Неправильне використання. Тобто хтось не зрозуміє мої дані, хтось їх неправильно інтерпретує, і після цього будуть проблеми. Етичні проблеми. Дуже мені подобаються ось ці. Я не знаю, як поширювати дані. Ну, тобто, ви не знаєте, ми знаємо. Ну, приходьте до нас. Я не знаю, де поширювати дані. Це ще краще. Ми знаємо, де поширювати дані. Недостатньо часу, ресурсів. Знову ж, тут у нас геп для бібліотекарів. Ну, ми допоможемо. Це не моя відповідальність, що теж може бути. Невпевнений у релевантності. Ну, це вже проблеми дослідника. І не передбачено в бюджеті. Як бачили з попередніх слайдів, думаю, кількість оцих, що не передбачено в бюджеті, буде все змінюватися, тому що самі грантодавці будуть це передбачати. З чого складається управління даних? Найперше – це планування. Планування здійснюється відповідними програмним забезпеченням. Наприклад, ось DMP онлайн, тобто воно відкрите, воно онлайнове і не можна користуватися. Саме планування можуть пропонувати як бібліотекарі, так і дослідники робити самі. Така, здавалося б, проста штука, як присвоєння імені. Ну, ви всі працюєте з якоюсь інформацією, і ви обираєте, як її назвати. Да? Сьогоднішні презентації ми називали там по прізвищах Борисова і так далі. Від того, як названі будуть дані, які поширюються, залежить їхня доля теж. Тому потрібно зважати на те, як потрібно називати дані. Тут, можливо, науковцю і не потрібно розбиратися в таких тонкощах. Це вміємо робити ми і знаємо робити, як це робити. Тому ми можемо з цим їм допомогти. Метадані. Ну, взагалі, хто краще, хто більше знає про метадані, ніж бібліотекарі? Стільки про метадані, як знаємо ми, мабуть, ну, хто ще стільки знає. Причому метадані для первинних даних досліджень, вони набагато складніші, ніж метадані для опублікованих статей. І тому тут потрібно докладати зусиль. Хто має репозитарії, і у них самоархівуються автори, так? Скажіть, обов'язково є якісь помилки в будь-якому випадку. Там потрібно заповнити 6-8 полів, але помилки є, тому що в метаданих мало хто зазвичай розбирається. Тому якісні метадані – це дуже важливо, особливо для даних первинних досліджень. І ми з вами можемо їх забезпечити. Нам, ну, в цьому, з цим нам простіше. Формат файлів. Дуже проста штука. Ну, що таке формат файлів, так? Але потрібно зважати на дуже багато речей. Потрібно зважати, чи є ризик старіння файлу. Тобто формату файлів. Чи залежить воно від програмного забезпечення. Чим більше якийсь формат файлу залежить від програмного забезпечення, тим більше ймовірність, що коли програма перестане підтримуватися, ну, файли перестануть бути доступними. У нас була подібна ситуація, коли ми намагалися в нашого видавництва дістати архів журналу,
який знаходився в такому форматі даних, якого ми не могли навіть підібрати відповідного програмного забезпечення. Тому про це, на це потрібно зважати. Відкритість формату, особливо зараз, коли багато є відкритих форматів. Чи підходить певний формат для вилучення та подальшого використання? Якщо ми хочемо ці дані поширювати, треба на це зважати. Як він індексується, чи підходить для перегляду, чи стискає? Це теж важливо. Якщо якийсь формат стискає дані, ну, це дуже погано для самих даних досліджень, то може втратитися якась інформація, якість і так далі. Тому це треба зважати. І чи він є прийнятим стандартом в якійсь галузі. Авторське право. З авторським правом для даних досліджень все в рази складніше. Тому що є різні способи захисту. Так само, за аналогією до Creative Commons, існує Open Data Commons, використовується також Creative Commons, тобто різні ступені захисту по-різному ліцензування відбувається. Тут можна відбиратися, але знову ж, якщо говорити про Україну, ми знаємо, що у нас навіть Creative Commons ще досі неофіційне, тому ну, тут з цим складніше. Але, знову ж таки, ми вже маємо досвід роботи з інтелектуальною власністю бібліотеки. Ми вже знаємо, що рекомендувати, а на що звертати увагу. Тому тут ми можемо знову ж стати в нагоді. Ну і зберігання та представлення. Залежно від того, чи дані мають бути відкриті, як вони мають знайтися, знову ж потрібно обирати місце, де їх зберігати. Ми про це знаємо. Ми знаємо, де це краще робити. Ми вже маємо досвід з нашими репозитаріями. Ми можемо їх рекомендувати. Ми можемо їм розказати ось, власне, про вже існуючі якісь хмарні сервіси, де краще зберігати. Особливо з кожним роком цих засобів, новітніх засобів наукової комунікації, їх з'являється все більше, і ми перші, хто про них дізнаємося. Тому ми можемо пропонувати цю послугу. Інші – це короткотермінове зберігання даних, коли вони потрібні для якогось обміну швидкого. Знову ж, тут можуть бути от подібні сервіси. Тому ми можемо запропонувати якусь стратегію, де краще зберігати, де краща якість, для якого, як довго і так далі. Ну, я не знаю, цю картинку чи всі бачили, але оцей висліп, ми про нього говоримо останні років 10. Тому що бібліотека – це більше не тільки будинки, бібліотека – це вже не тільки книжки, бібліотека – це вже там не тільки, не знаю, друкована інформація. Зазвичай, все-таки ми під цим розуміємо електронні ресурси. Тобто ми вже таки відходимо від того, що бібліотека – це тільки книжки, паперові. Ну, ми дійшли до того, що бібліотека – це книжки електронні, от в такому сенсі. Але може бібліотека – це не просто книжки взагалі? Може бібліотека – це не просто публікації? Може бібліотека – це допомога науковцю прямо тут і зараз? Допомогти нашим науковцям інтегруватися в цей світ? Тому, я думаю, нам є що робити ще найближчих років і років, будемо розбиратися в складніших речах, ніж просто представлення публікацій. Дякую за увагу.